Alonso. Left, right, left, Alonso. One, two, step, Alonso. All she wanna do is just dance. Це переможці танцювального челенджу від студії сучасного танцю «Дансвей» та нашого телеканалу. Ними стали 11-класники Рівненського економіко-правового ліцею. Учні розповідають, танцювали у своє задоволення, тому рухи вивчили дуже швидко. У нас в класі 28 учнів, у конкурсі взяла участь 15. Наш клас взагалі дуже активний, тому ми підготувалися дуже швидко та після уроків ходили на репетиції. Керівництво ліцею нам дозволяло, тому ми швидко підготувалися. І взагалі дякуємо організаторам «Дансвей» за те, що ми маємо велику можливість ходити на концерт їхній та Дорофеєвої. А це ще одні переможці танцювального челенджу – семикласники навчально-виховного комплексу номер 12. It goes like this. One, two, three, Alonso. Left, right, left, Alonso. One, two, step, Alonso. What you wanna do is just dance. Учні розповідають, вчили танець 4 дні, але це було не важко. Найбільше семикласники хочуть стати популярними, тому з цього конкурсу усе тільки починається. Серед усіх 36 учнів танцювали лише 11. Ми дуже довго репетирували, у нас займали репетиції 4 дні, ми відпрошувалися з уроків також, збиралися в 9 ранку, відпрацьовували і так далі. У нас є перемога, ми дуже цьому раді. Ми вдячні організаторам «Дансвей», що влаштували такий шикарний конкурс, ми дуже раді, що перемогли. А от організатори говорять, обрати одного переможця було важко, тому їх двоє. Бо ж учасники добре впорались із умовами конкурсу. Танцювальний челендж організували до 10-ї річниці студії сучасного танцю «Дансвей» разом із телеканалом ITV Media Group та міським управлінням освіти. Нам дуже приємно, що прийняло участь багато школярів та студентів міста Рівного. Дуже багато активних учасників було, тому ми вирішили обрати два переможця. Сьогодні вони отримають свої омріяні квиточки. Сьогодні ми будемо з ними спілкуватися та вручати інші подарунки. Хочемо залучати і надалі усіх рівнянок, усіх рівнян до таких активних конкурсів, адже це весело, спортивно та активно. Переможцям одразу ж вручили квитки на незабутнє дійство. Вручаємо вам, переможцям, ці омріяні квиточки та з усім класом чекаємо на концерт. Дякую! Вже цієї неділі, 12 вересня, на Мототреці на вас чекає концерт Дорофеєва та «Дансвей», а також насичена розважальна програма. Усе це також можна буде побачити 18 вересня на телеканалі ITV Media Group. Олеся Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.